Global Teacher Prize – світова премія для непересічних педагогів, справжніх агентів змін, яку представники громадської спілки «Освіторія» на теренах України проводять втретє. Викладача висувають на номінацію «Батьки, колеги чи учні» таємно. Хто номінував особисто мене, звісно, що мені невідомо, але я дуже вдячна цій людині, тому що справді професія вчителя надзвичайно важлива, і ця премія покликана показати престиж цієї професії. Конкурс проводять у 3 етапи. Планують обрати 150 кращих вчителів, опрацювати їхні анкети, вивести середній арифметичний бал. З них обрати 10 вчителів, яких запросять на заключні командні змагання у Харкові. Церемонія ж нагородження відбудеться в жовтні в Києві у Національній опері України. Переможець отримає 250 мільйонів гривень та поїздку на освітній форум в Дубаї. Яких вчителів ми шукаємо, єдиного портрету немає. Ми зупинилися на тому, що найбільша сила вчителів у тому, що всі вони різні, і тому ми шукаємо вчителів, які мріють, які надихають і які змінюють, які щось роблять, а не просто мріють. Олена Промська – викладач, який постійно прагне розвиватись, розповідають колеги. Вона стала ініціаторкою проведення в Полтаві всеукраїнської конференції EdCamp, де вчителі з усієї країни могли поспілкуватись та обмінятись досвідом. Нещодавно повернулася із міжнародного форуму, де обговорювали засади демократичної освіти. В школі вона – керівник творчої групи, яка постійно знайомить колег із новинками у педагогіці. Олена Іванівна, крім того, що сама активно бере участь в різних таких методичних заходах, які проводяться не тільки в Полтаві, але і в цілому в Україні, вона іще своїм прикладом спонукає інших своїх колег до такої ж теж активної позиції. Із своїм класом вчителька у вільний час подорожує, залучає учнів до позакласних занять, разом дивляться фільми, працює над стосунками в колективі, багато спілкуються, запрошують психолога, батьків. Я зрозуміла, що демократична освіта – це, мабуть, наше майбутнє, оскільки діти зовсім інші, наші методи повинні точно змінюватися. І найголовніше – це те, що ми повинні дослухатися до дітей, давати їм можливість рефлексувати, приймати певні рішення. Батьки повинні в першу чергу виховувати себе, оскільки діти потім вчаться в них. Олена у професії 22 роки. Говорить, аби запобігти емоційному вигоранню, шукає розраду у спілкуванні з родиною, книгах та музиці. Проте у своєму вільному виборі професії не сумнівається. І не бачить себе поза шкільних стін. Вона могла зацікавити оцим своїм вогником, любов'ю до професії. Тобто ми всі набагато краще знали саме українську мову, тому що нам було цікаво йти саме на цей урок, саме до цього вчителя. Лариса Шило, Павло Бардиш, Ігор Лук'яненко, телевізійний канал «Центральний».